Ми тиждень тому на колегії Міністерства внутрішніх справ України заявили про те, що слідчі в особливо важливих справах Головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ будуть отримувати, як міністр зазначив, по 30 тисяч гривень заробітної платні. 63 слідчих, Арсен Борисович, 63 слідчих сьогодні рішенням уряду будуть отримувати по 30 тисяч гривень заробітної платні для того, щоб зробити перший крок в реальній боротьбі в корупції в самій системі МВС. Тому що боротьба з корупцією – це дерегуляція, це зменшення повноважень влади. Боротьба з корупцією – це належне розслідування кримінальних справ, доведення їх до суда і відповідальність, в тому числі тюремні терміни, визначені кримінальним кодексом. Тільки тоді народ повірить, що в країні щось змінилось. І третє, боротьба з корупцією – це загальна економічна ситуація. В тому числі і рівень заробітних плат, грошового забезпечення, соціального, матеріального і медичного забезпечення для тих, хто воює проти мафії –